Друже, Гітанасе, Наусєде, друже. Шановний пане президенте, я хочу подякувати сьогодні тобі і в твоїй особі, усьому литовському народу у день нашої державності за вагому, важливу, героїчну підтримку, яку отримала Україна. Дякую. Це не було для наших держав політикою. Це відображає однаково сильне волелюбство наших народів. Народів, які йшли і йдуть разом європейською історією. Дякую тобі ще раз. Пані Роберто, пані голово Європейського парламенту, я хочу відзначити вашу сміливість. Ви відвідали Київ у той час, коли армія окупантів загрожувала нашій столиці. І зробили це першою серед керівників інституцій Євросоюзу. Ми тоді побачили у вашій сміливості наш характер. Ми побачили нашу людину, яка завжди захищатиме цінності Європи і не зрадить свободі. Я дякую вам. Я дякую усім друзям, партнерам України із великих держав, із географічно менших, але чия воля не поступається волі найбільших. Дякую кожному і кожній, хто допомагає українцям знищувати зло.